І парки, і дерева вирізати, там такі гарні берізки, там такі гарні, там зробити лавочки, там ж, це вже, і квіточки вон ходять, збирають в парк, і все. І скважина була така хороша вкусна водичка була, і все повирізали. І ниньки з собаками, людей з собаками, і травлять. Щоб перевірити, чи дійсно на громадян нацьковують собак, ми вирушили на територію будівництва. Псів не побачили, однак зустріли невідомих молодиків, які не побажали відрекомендуватися. Яку охоронну фірму ви представляєте, скажіть, будь ласка? Ми? Да. Я забув, не пам'ятаю. Але ж ви охороняєте сьогодні цю ділянку? Слушай, я не можу. Безплатно чи платно? Все безплатно. Безплатно? На яких? Волонтерських засадах? Да. А за що ж вам така честь? Яка честь? А ви бачили, скільки наркоманів і алкоголіків там ходить? Що, ви охороняєте зараз від наркоманів і алкоголіків? Да. Тим часом міські чиновники, які приїхали на гвалт, запевняють, усі документи на будівництво є, тому законно припинити зведення житлового будинку вони не можуть. Серед важелів впливу залишилися лише умовляння. Це по-людськи, було прийнято рішення перенести. Це рішення земельної комісії, забудовника ні до чого не зобов'язує. Ми по-людськи просто просили не проводити будь-яких будівельних робіт. Ось сьогодні будуть проведені консультації з Василишем, можливо, передамо іншу земельну ділянку. Ба більше, чиновник вважає, що проблема не в деревах, а в зацікавленості окремих мешканців кварталу. Поміж новобудов причаїлися три приватних будинки. Мовляв, скандал навколо будівництва на руку власникам цих земель. Чи не здається вам, що от внаслідок цього ви спекулюєте інтересами людей, які от виходять, дорогу перекривають і таке інше, що ви переслідуєте лише свою корисливу мету поруч земельну ділянку продати чи фірмі, діти, чи будь-кому іншому? Спростуйтеся, будь ласка. Всім замовникам, які приходили, не тільки фірми діти, я відмовляв. У мене немає, і ці пропозиції вони неодноразово поступають. Я всім відмовляю. І зараз підтверджую, що я не збираюся продавати. Я піду на переговори з людьми, ну, на певні компроміс. Но хочу завірити цих власників цих трьох земельних ділянок. Я буду настояти на тому, що це, якщо це вже там відбудеться, щоб це була рекреаційна зона, і ви там ні будувати, ні реконструювати, ні нічого не зможете. Тим часом з'ясувалося, що не всі мешканці цього кварталу проти скандального будівництва. Вони вважають, що краще вже побудувати дев'ятиповерхівку, аніж розводити там смітник. Хай буде будинок, хай будуть красиві прилеглі. Парк, доріжка хай буде, тоді зможуть ходити всі діти, і маленькі, і дорослі, і нам буде зручно. Міські чиновники пообіцяли врахувати думки всіх сторін і знайти єдине правильне рішення, тому вже розпочали переговори із забудовником. Про результати роботи пообіцяли повідомити пресу 3 серпня, а доки у кабінетах з'ясовували нюанси, люди розблокували дорогу.